Знову всім привіт! І так ми будемо дивитися і пробувати, що ж це за протеїн від компанії Rain. І так, давай, мама, тут. Мама вже не удержалась, одну відкрила, відкрила, що ваніль пряність. Без розрішення. Так, да. От можеш показати, в якому він состоянні. Тут от ложечка, може ближче не видно. Так видно, що ж її не видно. Бачите, видно. Це не такий експертивний протеїн, він в чистому білому віді. Без ніяких включень він. Ольга кушала спортивний, вона знає, я не знаю про спортивний. Так, просто як порошок. Доставай так, ложечку. Давай, я достану ложечку. Опа. Що себе ложечка? Така ложечка більша? Так. Давай, може, суху тарілочку там, щоб не розсипати. Оль. Щас. Але що ж ложечку набирати тут? І так, Ой, вона мокра, влажна. Позабери, вона не нужна. І так, по інструкції, от, треба одну ложечку на 350-500 мл. Можна як водою, можна молоком, можна в коктейлі, в общем, як хочеться. Смузі можна навіть, хто як любить. Да. Я от взяла одну ложечку, тут трошки вона, в принципі, не повна. Так, беру одну ложечку, як в мене від спортивного стався шейкер. Зараз будемо пробувати. Так, і так, то був мій. Ваніль твоя була. Тут в мене 300 грам води. 300 грам води в ньому? Так. А ложечка була на пол літра води. От 350 можна розбавляти до пол-літра. Угу, я поняла. Хорошо. Зараз будемо пробувати. Да. Бачите, які тут включення. Пахне так вкусно. Як наче да. В кондитерський магазин зайшли. Да. Ну ти не на 300 грам води розвела? На 300 грам води. Ой! Випало. Не було через ту голову. Ну все. Поторопилась. Нічого страшного. Зараз все витримо. Так. Да. Бачите, скільки тут ще хорошо. Все. Так, а тепер що? Ой, я вже хочу кушати. Хочеш? Ладно, давай, доця. Давай, розбавлю. Витри руки і по-сухому вже відкриєш протеїн оцей шоколадний. Давай, став на паузу. Все? Чуть-чуть. Ні, от я різала тим. Ну, давай так. Карамель шоколад. Не показую. Це трошки коричневіший. Ну да. Можна даже вот сравнять з тим. Угу, осторожно. Ну да, ваніль же ж вона є жовта. Вот такие. Во. Такий цвет. А ну, нюхнуть. Шоколадно пахнет. А ну, давай разводим. Тут тоже есть ложечка, но пока я ее надыбаю. Ну, там есть ложечка. Людям може ближче показати. Да. Бачите? Тут теж є чорний тмін. Та там все, там скільки сім'ян, і гарбуз, і все остальне. Тут нема ні капельки животного происхождения, все на рослинах. Тямкать, дегустировать. Ну, ми поки розвели на воді, тому що молока на даний момент у нас вдома нема. А його можна розбавляти і на молокі, і смюзі робити. Осторожно. Ага, що ж так? Я отак зараз візьму, відкрию. Все. Давай, ну давай. О, клас. Капучино. Як какао. Какао, капучино.
Видимо, у нас сюда чашки 200-250 грамм, оказывается, тут 300 грамм в чашке. Да? А я так думала, что у нас 250-граммовые чашки. Я так думала. Ну все, сейчас возьмем. Я понюхаю. А знаешь, от точно як какао, як ми робили молоко кип'ячене і додавали туди какао-порошок і робили какао. Какао Нестле, по-моєму, ще в дитинстві це було. Та Нестле, ні, от в тому году, позатому году просто брали жара літом, ми брали молоко, кип'ятили і туди сахар з какао, получалось от такого цвіта у нас молоко, і коли жарко, то пили місто води молоко. Оце точно, точно такий саме. Бери, пробуй. А зачем я так можу сюди? Ну це точно геть шоколадне. Тут пряностями. Ну це ж ваніль пряність, а це... Я там пряності шоколад. Пока. Там я розмішу. Класіка є класіка. Да, це, як говориться, для гурманів на любителів. Хоча я, в принципі, не гурман, це мама... Гурман все время щось іноді кинуть, але я захотіла такі ванільні. Мама любить все таке, я це знаю. Ти знаєш, може я навіть твою ваніль буду пити. Ну тут просто, да, класіка є класіка, а може Ольга, може я не знаю, мені щось оце навіть понравилось. Які ж там пряності? Там не указані які пряності? Ну, зараз я ознайомлюсь і продовжу відео.